Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як я маю до вас звертатися? Можна, отець Сергій, можна, бачу. Добре, дякую. Говоримо сьогодні, у нас основна тема першого часу нашої програми – вегетаріанство, відмова від м'ясних страв. І хочеться поговорити про меню Великого посту. Чому так склалося, що у цей час є необхідність утримуватися від вживання тваринної їжі? Ну, Великий піст та й взагалі піст – це не стільки дотримання дієти, скільки спрощення меню. Тобто полегшення в приготуванні страв. В той час, коли формувалися правила посту і регіони, де вони формувалися, повсякденна їжа переважно складалася з рослинних продуктів. І це, скоріше, було не утримання від їжі тваринного походження, а перехід до повсякденної їжі, аби витрати, які були б спрямовані на їжу, були скоріше направлені на допомогу нужденним. Та також дотриманням у їжі в піст цієї пісної дієти, ми демонструємо нашу владу, нашого духу над плоттю. Зрозуміло. Але скажіть, як я розумію, я можу помилятися, ця традиція, вона прийшла до нас з більш спекотних країв, де у цей час набагато більше сонця, більше фруктів, овочів, різноманітних горіхів. Чи була якась адаптація меню для наших країн, для України? Ні, на жаль, адаптації ніякої немає і ніколи такої не було. Ми живемо за стародавнім уставом, прописаним у типіконі. Та я вважаю, що декілька десятиліть тому, можливо, ще й необхідна була ця адаптація. Але зараз, коли у нас є товарообіг між країнами, коли у нас є доступ до морепродуктів, фруктів та овочів круглий рік, то ми можемо цю пісну дієту соблюдати з тими дотриманнями, які прописані в типіконі. Інше питання в якості посту. Коли ми витрачаємо на приготування пісної їжі кругленьку суму, але цю суму ми могли би спрямувати на допомогу ближнім. І тут, ну, я повертаюся к першому питанню. В піст важливо максимально спростити своє меню, перейти на повсякденну їжу. Так, адже дуже багато людей, вони чомусь у цей період саме зосереджуються на меню, на дотриманні ось пісної, ну, вживання пісної їжі, забуваючи про те, що Великий піст – це трошечки не про їжу, не про те, як ми харчуємося, а про щось більше, так, і важливе для людей. Ну, якщо вже говорити про меню, то сьогодні не можна так сказати, що Великий піст – це дорівнює великому стресу для організму. Є всі можливості харчуватися різноманітно. Ну, щодо стресу для організму, коли ми переходимо на пісну їжу, це, мабуть, більше можуть сказати лікарі. Але я вважаю, що інколи треба дати організму можливість відпочити від важкої їжі. Зрозуміло. Тобто, взагалі, скажіть, будь ласка, людина, яка вирішила дотримуватися Великого посту, чи обов'язково дотримуватися саме суворого посту по меню? Якщо немає на це сил, можна сказати, що людина дотримується посту, якщо вона дотримується інших якихось правил, там молитви, допомога близьким, думки свої, знов таки. Ну, дотримання посту, щодо дотримання посту, суворого посту по меню, ну, цим ми демонструємо нашу владу, нашого духу над тілом. Але в першу чергу хочу зауважити, що святитель Іван Златоуст про піст казав так: помиляється той, хто вважає, що піст – це лише утримання від їжі. Справжній піст – це віддалення від зла, приборкання язика, відкладення від гніву, приборкання похоті, припинення наклепів, брехні та клятвопорушення. Ось це є піст. Це дуже важливі слова. Я обов'язково хочу на них звернути увагу наших глядачів і зауважити, що ми обов'язково викладемо цей шматок нашого інтерв'ю в Фейсбуці, тож можна буде передивитися в будь-який час і знов-таки нагадати собі, що таке Великий піст. А для кого є послаблення у дотриманні посту? Ну, про послаблення посту можна
поспілкуватися зі своїм духівником, але послаблюється піст завжди для вагітних, для хворих та для людей, які працюють у важкій промисловості. Але духівник вже точніше скаже. Індивідуально для кожного, зрозуміло. І, до речі, як щодо дотримання Великого посту по меню, по думкам, по молитвам, от те, що ви перерахували, це складна робота для більшості українців, то розговітися – це просто перша справа. Вже готуються до Пасхи, вже там закуповують, вже яйця в магазині коштують набагато дорожче, ніж були, і м'ясо закуповують, щоб цей ж день швиденько дуже багато з'їсти. Як правильно виходити з посту? Ну, якщо ми одразу накинемось на важку їжу, на жирні ковбаси, на м'ясо, то, звично, ми зірвемо собі шлунок. Для організму, що звик до легкої рослинної їжі, буде стресом, якщо ми одразу почнемо вживати важкі продукти. Нам, коли я навчався, совітували розпочати розговіння з кислого молока, кислуші, як в народі кажуть. Спочатку випити склянку кислуші, півгодини почекати, поки вона запустить увесь організм, і тоді вже потроху починати вживати більш важку їжу. Потроху, зауважимо ще раз, потроху. Щоб це не закінчилося лікарня. Але, виходячи з посту, треба пам'ятати, не можна забувати про те, що завершення посту – це не завершення спілкування з Богом. І пам'ятати про ту заповідь, яку нам ще в старому заповіті лишив Господь, про те, що 6 днів треба працювати, а 7-й день Господу Богу твоєму присвятити. Тобто, спілкування з Богом ми не повинні полишати. Так, зрозуміло, що не можна буде 2 травня просто почати там сваритися, наговорювати, їсти, вживати алкогольні напої, вважати, що ти гарна людина, що витримала там декілька тижнів перед цим Великого посту. До речі ж, Великий піст – це не єдиний піст у православ'ї, так, протягом року? Так, ще є Петрів апостольський піст, Успенський піст та піст напередодні Різдва Христового, Різдвяний піст. Вони всі також пов'язані з обмеженням у вживанні продуктів? Так, але з різною суворістю. Піст Петра і Павла, Петрівка, да, як називається, це більш легкий піст, в нього під час того посту можна вживати рибу. Успенський піст, він вже більш суровий, суворий, він такий, як і Великий піст. І Різдвяний піст, він також легкий, в Різдвяний піст можна вживати рибу. Дякуємо вам. Дуже важливо було почути вашу думку.